Жінки Корабельного та Вітовського районів, які мають намір відмовитися від дитини, відтепер можуть залишити її у віконці життя. Відкриваємо віконечко. Ось воно обладнане спеціальним теплим одіялом, пеленочкою. От, туди кладеться дитина, віконце закривається, спрацьовує датчик і далі ця дитина потрапляє до рук медпрацівників. По той бік віконця – приймальне відділення лікарні. Медпрацівники, які чергують тут цілодобово, вони забирають цю дитину і далі вже за необхідністю поміщають її або у пологове, у відділення дитяче, або у спеціально обладнану кімнату, яка є у нас у пологовому відділенні. Жінка може скористатися віконцем анонімно. Сигнал про наявність дитини усередині надходить до медиків за 3 хвилини. Отсюда її не видно, дело в тому, що тут ніхто у вікна не сидить, не смотрит. Здесь, как вы видите, оно происходит. Последние в городе, которые были за последние 3 года использования этого окна, это обычно происходит еще ночью. То есть, ну, как бы люди под покровом. Ну, никого не стоит осуждать, в жизни есть разные ситуации, и когда такого ребенок попадает в такое окошко, для ребенка, для матери, для общества это лучше, чем этот ребенок может там погибнуть, замерзнуть, оказаться в реке. Ребеночка вытягивает отсюда. Сигналізація срабатує, говорить про те, що там є ребенок. Одне таке віконце коштує 22 тисячі гривень. Загалом в Миколаєві 5 віконець життя. З початку 2019 року одна жінка скористалася такою камерою для прийому новонароджених. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.